23. Горизонтальна платформа. Ось це буде наша горизонтальна платформа. По якій ходить людина. Давайте ми людину спочатку розмістимо ось тут. Ну і ця людина нічим у нас не краще за іншу будь-яку точкову масу. Значить, ми вважаємо, що це наша людина. Людину в вигляді ящика розмістили на краю платформи. Це означає, що ця відстань на початку від осі R. А потім ця людина перейде в центр. Отже, спочатку платформа з якоюсь кутовою швидкістю омега 1 оберталася. Не буду тут стрілочки ставити. Це просто омега 1, кутова швидкість на початку. А потім людина взяла і якось перейшла в центр. Вона опинилась тут в центрі. І платформа почала обертатися з іншою кутовою швидкістю омега 2. Нам слід розібратися, як так сталося і чому. Добре, запишемо тепер скорочений, а я ще якось мав позначити, М людини і М платформи. Отакі в нас є різні маси. Маса платформи 100 кілограмів. Маса людини 60 кілограмів. Не так вже вони сильно відрізняються, як бачите. Ну і в нас була початкова частота. Ню-1 позначу її я. Це було 10 обертів за хвилину. Ці одиниці мене не влаштовують. Я хочу мати за секунду, тому це 10,6 одиниць на секунду. 60 секунд якраз хвилина. А тепер треба знати частоту ню-2. Очевидно, треба її теж виразити в цих же одиницях. Раз замовник просить в обертах за хвилину, йому це навіщось потрібно. Тому ми розрахуємо все в одиницях SI, а потім вже виразимо в потрібних замовнику одиницях. Законом, який тут спрацює в нас, буде закон збереження імпульсу. Як бачимо, діють маси, обов'язково вони діють. От на масу, на людину діє МЖ донизу, але діє також і сила реакції платформи. На платформу діє людина, але мусять діяти також якісь компенсатори. В осі виникнуть сили, які скомпенсують цю силу. Тому на загал сума всіх зовнішніх сил, які будуть діяти на людину і платформу, становитиме нуль. Ми цю систему можемо вважати замкнутою. Раз вона в нас замкнута, то повний момент імпульсу є величина стала. А що в нас таке є повний момент імпульсу? Імпульс на загал – це добуток моменту інерції на кутову швидкість. Щоправда, в нас момент інерції буде мінятися і кутова швидкість буде мінятися. Але не їх добуток. Якби в нас кутові швидкості відрізнялися, то я би записав це трошки інакше. Я би записав так. А, ні, то шкода. Я би записав так. Омега 1. 1 омега 1 плюс і 2 омега 2 дорівнює і 1 штрих омега 1 штрих плюс і 2 штрих омега 2 штрих. Пам'ятаєте з закону збереження імпульсу? Оце було би наше формулювання закону збереження моменту імпульсу для систем з двох тіл. Але я хочу зауважити, що вони і на початку, і в кінці обертаються з тою самою кутовою частотою. Тому доцільніше буде записати цей закон в трошки іншому вигляді для нашої задачі. А саме його треба буде записати так. І людини на омега 1. Людина оберталася з кутовою швидкістю омега 1, отже таким був її момент імпульсу. Плюс і платформи на омега 1. Платформа теж оберталася з тою ж кутовою швидкістю. Дорівнює
після того, як людина перейшла в центр, ми вже з умови задачі здогадались, що кутова кількість буде відрізнятися. І платформи помножити на омега 2. А що з людиною? От може в чаті хтось висловить гіпотезу, може якась здогадка в когось є. Яким буде момент пульсу людини, коли вона перейшла в центр? І ви абсолютно праві. Ви абсолютно праві, бо ми ж пам'ятаємо з лабораторної роботи, що якщо ми щось вважаємо, от в даному випадку людину, вважаємо матеріальною точкою, то її момент інерції ми візьмемо як масу людини помножити на радіус, не людини, а радіус траєкторії, по якій обертається ця точка. Коли людина перейшла в центр, тут радіус її траєкторії 0, тому в кінцевому стані нам нема що додавати, в неї нема моменту імпульсу, вона знаходиться на осі обертання. З платформою так не зробиш. Маса платформи залишається розподіленою так само, тому ми для платформи маємо взяти формулу диска. Отак ми взяли mr квадрат поділити на 2, це є формула для моменту інерції платформи. Ну і знадобиться нам також зв'язок між кутовою, між кутовою швидкістю і частотою, аби підставити в рівняння всі потрібні нам величини. Замість моменту інерції людини пишемо m людини на r в квадраті. Помножити. Замість омега я вже буду писати 2 π ню 1 плюс. І платформи на... І платформи, а вже тепер m платформи на r в квадраті. m платформи на r в квадраті на 2. Помножити на 2 пі ню 1. Дорівнює m платформи на r квадраті на 2, 2 пі ню 2. Бачимо, що ми можемо r квадрат всюди поскорочувати, 2 пі всюди проскорочувати, і матимемо m людини плюс m платформи на 2, ню 1. Справа залишиться все те, як ми скоротили r на 2 і 2π m платформи на 2 ню 2. Ню 2 ви звідси легко знайдете. Ви також бачите, що в нас кілограми скорочуються, тому частота теж буде в одиницях на секунду і залишиться їй. Можливо, треба буде її перетворити в одиниці на хвилину. Це вже потім, розв'язавши цю задачу, ви вирішите самостійно. Про це поговоримо вже на консультаціях, коли будете її здавати.